Нові об'єкти для навчання та дозвілля відкрили цими вихідними представники освітніх міністерств України та Угорщини у селі Карачин на Виноградівщині. Розташований у цьому населеному пункті греко-католицький ліцей імені Стойки отримав спортивний зал, сучасний басейн та гуртожиток для учнів і педагогів. Тут впровадили і енергозберігаючі технології. Обігрівати приміщення та підігрівати воду у басейні будуть за допомогою сонячних колекторів, встановлених на даху. В Угорщині розвиваються приватні державні заклади у володінні церков, тому що ми вважаємо, окрім світської науки, потрібно підтримувати і релігію, адже вона дає той стержень, який допомагає розвиватися. Також ми підтримуємо кожен навчальний заклад на Закарпатті, де навчання проводиться угорською мовою, незалежно від віросповідань. Підтримуємо і фінансово, надаємо надбавки до зарплати вчителям, дітей забезпечуємо харчуванням. Святковою колоною працівники лісової галузі Закарпатської області вийшли на головну площу столиці Карпатської України. Винуватці свята були нагороджені почесними грамотами профільного управління, а кращі з кращих отримали особливу відзнаку – нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Серед них головний лісничий управління лісового та мисливського господарства Ігор Коцур та директор Мокрянського лісгоспу Тячівського району Володимир Куцин. За економічні показники підприємства, за ведення лісового господарства, за будівництво лісової протипожежної дороги, яка з'єднала два райони Міжгірської і Тячівської. Держлісгосп працює, не тільки рубає ліс, держлісгосп садить, вирощує культуру. В цьому році ми посадили 472 гектари. Опісля урочистостей учасники свята мали змогу ознайомитись з родзинками лісових господар Закарпатської області. У своїх наметах лісівники розповідали правила протипожежної безпеки, вчили садити дерева, розпізнавати деревні породи, визначати за допомогою сучасних приладів висоту та діаметр лісових насаджень. Також проводили майстер-класи з виготовлення сопілок та різьби по дереву. Словом, всі презентаційні покази відзначались оригінальністю та неординарністю. Оскільки цьогорічне свято носило родинний характер, тому громадська організація «Форза» організувала і провела для малечі екологічні розваги. Діти розфарбовували дерев'яні листочки, а також годували ведмежатко шишками. А старші учні ділилися своїми природничими знаннями, які отримують, займаючись у шкільних лісництвах та гуртках натуралістичного профілю. Бережемо природу, садимо різні дерева. Взимку ми підгодовуємо пташок, робимо для них годівнички. Коли в нашій області було 63 шкільні лісництва, прекрасні, і вони звучали на цілу Україну своїми прикладами. Потім був період, коли вони скоротились до 12. І от сьогодні, дякуючи і управлінню лісового мисливського господарства, нашим екоцентрам, станціям юних натуралістів, нам безпосередньо відновлено вже понад 40 шкільних лісництв і окремі гуртки лісівників. Тож, прививаючи любов до лісу змаличку, є сподівання на те, що з дітей виростуть в майбутньому свідомі та дбайливі громадяни. Ми маємо таку можливість і ми готові до того, щоб виховувати любов до лісу в наших людях змалку, діточка. Через дітей передається батькам, близьким, сусідам, друзям і так далі. Я думаю, якщо дитинка порозуміє, що ми, яку ми роботу ведемо, і якщо дитинка своїми руками посадить дерево або зробить якийсь виріб, то 100% вона вже не буде шкодити, як виросте, ні в лісі, а навпаки буде старатися зберігати його для майбутнього.